отака не зовсім красива, але дуже смачна і корисна гуава. До нас її поставляють нестиглою, тож потрібно вийняти її із пакета герметичного і залишити з іншими фруктами, з бананами і з яблуками, бажано десь на 3-4 дні, щоб вона дозріла. І тоді, коли вона стане вже такою страшненькою, м'якенькою, гляньте, яка вона всередині. Моя гуава, можна сказати, навіть перезріла, тому що зазвичай вона має консистенцію яблука, а тут вона зовсім м'яка. Оцю серединку з кісточками потрібно ковтнути, не жувати. Це дуже корисно для кишківника. Вона така ніжна, кремова, трошки на грушу схожа, із таким полуничним післясмаком. Дуже смачно.